Якщо говорити про пропагандистів, то в нас є дуже і дуже такі нехороші новини для Соловйова і компанії, тому що те, що він постійно на своїх ефірах кричить, воплі розводить, наганяє такі інтригу своїм голосом, очевидно. На дивиться уже не можуть не лише украинцы, але є оккупанты. Тому что ток-шоу Владимира Соловьева ⁇ Вечер ⁇ больше не входит в топ-100 самых популярных телепередач в России. Россияне в последнее время почти перестали смотреть ток-шоу Владимира Соловьева. Еще в октябре его ток-шоу занимало 46 место. Из рейтинга также вылетели программы, программы ⁇ Время покажет ⁇,⁇ Большая игра ⁇ и ⁇ Воскресный вечер ⁇ Единственная политическая программа, которая попала в топ-100, ⁇ Ток-шоу ⁇ Вечер ⁇ Ольги Скабєєва і її мужа Євгенія Попова 60 минут на каналі «Росія-1». Але воно займає теж дуже низьке місто, лише місце, лише 62 другу позицію серед топ-100 програм, які дивляться расисти. Тепер росіяни дивляться різні телешоу, там чемпіонат світу з футболу і. Нова битва екстрасенсів. Ну це єдине на пане, що їм може допомогти. Це екстрасенс, якісь ну власне виникає питання, як дозволили надати ліцензії Росіянам, щоб переглядати матчі чемпіонату світу у Катарі. Але як відомо свого часу потрапили до скандалу очільники ФІФА, після чого згодом довелося піти у відставку за поблатеру за те, що розігрували, скажімо так, подвійну заявку заявку про проведення чемпіонату світу 2018 року саме на Росії, і 2022 року, який зараз відбувається у Катарі. І нагадаю, що сьогодні вже э... Віпрогремлять перші будемо сподіватися, що про гремлять буде цікаві поєдинки чвертьфіналу усього сканального чемпіонату. Якщо ми вже розмовляли розповідали про Росію, в нас є інформація з підмосковних хімок. Вранішня інформація там Бавовна чергова вранці вогонь ухопив покрівлю гіпермаркету. Обі він називається у торговому комплексі Мегахімки. і це неподалік Ленінградського шосе. Знаходиться під Москові. Стакона виглядала, начебто опівна дев'ятого пожежу. Вдалося локалізувати на площі 7, ти, 7 тисяч квадратних метрів. Вибухи просто шалені були. Власно, це все підгоряло. І є вже інформація, повідомляє інтерфакс Руш», що потенційна шкода від пожежі в торговому центрі мегахімки може сягнути до 20-30 мільярдів. Рублів на, на наразі, начебто, порушено якусь там кримінальну справу за статтею про виконання робіт, які не відповідають вимогам безпеки, ну навіть не варто, щоб якісь безпілотники кудись прилітали, е, самі провокують росіяни вибухи у Підмосков'ї. До речі, ти згадував про те, що якимось чином УЄФА таки дало права перегляду Чемпіонату світу для парпушу ФІФА для росіянців. А, до речі, якщо говорити про дев'ятий пакет санкцій. Про які е, оголошував Урсула Фондерляйн, то тепер завдяки цим санкціям в Росії виникнуть реальні проблеми з постачання ноутбуків, жорстких е, жорстких дисків і і об'єктивів. Ну звісно, Росія їх буде шукати, як вони це називають, імпорт, е, імпортозаміщення, тобто завозити в чорну. Але е, якщо говоримо далі про блокаду, то дев'ятому пакеті санкцій е, підпали наступні телеканали під заборону і блокаду. Це НТВ, НТВ Міра, Росія 1, РНТВ і Перший Канали, ось ці канали вже будуть прикриті.